Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Лисичанський водоканал отримав нову техніку від ЮНІСЕФ. У Чехії можуть спростити отримання громадянства для українців. У Лондоні на честь дня осіннього рівнодення зібралися друїди. В рамках меморандуму про співпрацю Лисичанський водоканал від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ отримав нову будівельну багатофункціональну техніку – колісний екскаватор. Про це повідомляє перша полоса. Він обладнаний чотирьохциліндровим дизельним турбованим двигуном та повноповоротною платформою з максимальним вильотом стріли 7 метрів. На підприємстві повідомили, що придбання такої техніки дозволить водоканалу розширити діапазон і прискорювати проведення аварійно-відновлювальних робіт на магістральних водоводах та каналізаційних колекторах. Потяги, що їдуть за напрямами з Донецької та Луганської областей, є одними з найбільш збиткових для «Укрзалізниці». Про це повідомляє Ліганет, за чиїм запитом компанія надала дані. Так, збитковими є маршрути Ужгород-Лисичанськ, Маріуполь-Львів, Київ-Маріуполь і Лисичанськ-Хмельницький. При цьому заповнюваність у цих поїздах практично повна. Водночас найприбуткованішими напрямками всередині країни є поїзди Київ-Одеса, Київ-Харків, Львів-Харків, Київ-Новоолексіївка і Київ-Івано-Франківськ. Серед міжнародних напрямків найприбуткованішим є потяги на Москву з Києва, Миколаєва, Одеси та Хмельницького. Зокрема, поїзд «Київ-Москва» приносить прибутку більше, ніж 5 найбільш грошових напрямків України разом узятих. Уряд Чехії розглянув поправку до закону про громадянство, яка б дозволила дітям та онукам колишніх чехословацьких емігрантів отримати чеське громадянство за спрощеною процедурою. Про це повідомляє УНІАН. Нині пропозицію сенаторів розглядає Палата депутатів парламенту Чеської Республіки. Цікаво, що 6 років назад зміни до законодавства вже розглядалися, але нижня палата депутатів вилучила цю поправку із законопроекту. Їхній аргумент полягав у тому, що йдеться про громадян, які навіть не володіють чеською мовою і ніколи не мешкали на території Чехії. 23 вересня у Лондоні зібралися члени ордену друїдів, щоб відзначити осіннє рівнодення. Про це повідомляє ТСН. Для початку, одягнуті у білій мантії, вони влаштували ходу вулицями міста. А згодом, аби провести необхідні ритуали, друїди зустрілися на горі Примроуз. Зауважу, осіннє рівнодення, або як його ще називають у традиції кельтів – Мабон, це час, коли тривалість дня майже дорівнює тривалості ночі. Нині це свято вижило переважно саме завдяки прихильникам течії неоязичництва – віканам та друїдам. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.